Це ужас. І вони б'ють по старим точках. Як почалась війна, і вони постійно, це вже, мабуть, десяток раз вони б'ють. Не думаю, що в складах ми держимо там оружие. Пані Світлана розповідає про щоденний російський терор. Бідкається днями, окупанти вчергове влучили по їхній вулиці. Снаряд потрапив просто у будинок її сестри. Всередині дивом нікого не було, тож минулося без постраждалих. Утім, руйнування масштабні. Повністю уніштожена нова кухня, года два ми построїли її, окна, фасад, бачите, ну і кімнати, стекла, все-все, забор новий, калітка нова, п'ятійки вложили, деньги сестра вложила, і це все прильот сюди зробила. А сестричка плаче, нікого не плач, головне, що не згоріло, все, а остальне, кінчиться війна і зробимо. Неподалік мешкає і пані Тетяна, в момент атаки разом з родиною була вдома. Згадує, щойно почула перші залпи. Кинулася ховати дітей до імпровізованого укриття. Бігом дитину стягнула з другого поверху ліжка, і ми поклали їх під низ ліжечка. Там якби правила двох стін, і ще третя стіна у нас склад, і воно трошки більш-менш захищена кімната дитяча. І воно як шандарахнуло, дуже був сильний вибух. Здавалося, неначе до тебе прилетіло. В кришу шифер, такий трескіт був, дитина спочатку почала дуже плакати старша. Вже потім, каже, дізналися, цього разу снаряд прилетів не до них, а в будинок поруч. Там живуть родичі жінки, які від початку війни виїхали. Оселя потрощена, але головне, ніхто не постраждав. Незважаючи на всі ці обставини, ми сьогодні живі, значимо, будемо боротися далі і жити далі. Лише на цій вулиці за день пошкоджено 14 приватних будинків. Місцеві зізнаються, до них снаряди прилітають чи не щодня. Проте виїжджати з рідного міста не планують. Ба більше, переконують, готові навіть самотужки захищати його від окупантів. Мені б якби автомат дали, так я пішов би. Якщо б здоров'я пожелав. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.